Як працює монетизація субсидій в Харківській області? З початку березня люди стали отримувати живі гроші на руки і розраховуватися за комунальні послуги. Деталі від чиновників – далі в сюжеті. Перші кошти на рахунки у межах монетизації субсидій громадяни отримали 4 березня. Нагадаємо, що з нового року набрала чинності постанова, якою визначено, що відтепер українці отримуватимуть призначені їм субсидії у грошовій формі. Ті, що до нового року отримали право на субсидію, отримують готівку на руки, а отримувачі субсидії оформлені з 1 січня – грошову форму, яка начисляється на особисті рахунки. У нас 254 тисячі громадян сьогодні мають право на готівкову форму розрахунку, тобто 254 тисячі домоволодінь вже почали отримувати субсидії у готівковій формі. Із цієї кількості 180 тисяч – це пенсіонери. Разом з пенсією ці громадяни починають отримувати і кошти, які передбачені на оплату субсидій. Ті, хто сьогодні отримують пенсію на банківські картки, ті точно так отримають поряд із пенсією, отримають і субсидії. Ті, хто отримують пенсію через як поштовий переказ, ті отримують гроші по двох відомостях. Тобто в одній відомості буде указана сума субсидії, в іншій відомості буде указана сума пенсії. От таким чином. Всі інші громадяни, які не є пенсіонерами, тобто і не мають сьогодні відносин з банківською системою, ті отримають повідомлення про те, де вони зможуть отримувати кошти на субсидії. Ну, як правило, це Ощадбанк. Після запуску монетизації середній розмір субсидії має зрости до 1500 гривень. Щодо грошової форми, то в Харківській області це лише 3000 отримувачів субсидії, що оформили її з 1 січня. Відтепер людина, що має субсидію, замість меншої суми в платіжках буде отримувати на окремий рахунок визначену суму грошей, призначену для сплати за комунальні послуги. Гроші буде видавати Ощадбанк. Для кожного отримувача субсидії буде автоматично створено обліковий запис в Ощадбанку. Готівкова форма – це кошти, а грошова форма – це розрахунок відбувається так, як він і відбувався за старим порядком, але через особисті рахунки громадян в системі Ощадбанк. Тобто кошти громадяни ціни отримують, а вони зараховуються від банку, структурі організації, яка надала цю послугу. Ну, конкретно, водоканал, тепломережа там, і будь-що. Хочу, користуючись нагодою, сказати, що починаючи з 1 травня, незалежно від того, в якій формі були розрахунки, в готівковій чи грошовій, всім отримувачам субсидій потрібно буде звернутися в управління соціального захисту населення для того, щоб оформити субсидію відповідно вже до нового порядку. Я думаю, що вона буде 100% готівкова для всіх. Якщо на початок нового опалювального сезону отримувач матиме борг понад 340 гривень, він втратить субсидію. Якщо ж отримувач зміг зекономити певну суму за рахунок ощадливого використання електроенергії чи води, він має повне право витратити залишок коштів на власний розсуд. Гроші будуть переведені з облікового запису на банківський рахунок споживача. Уряд сподівається, що це стане для українців додатковим стимулом до свідомого споживання. З 1 жовтня розпочнеться повна монетизація. Кожен українець, якому призначена субсидія, буде отримувати її у грошовому форматі. Загалом у Харківській області соціальному захисту населення приділяється чимало уваги. Анна Почапська, Віктор Сєріков. Вечірні новини.